Бачу, є зв'язок. Вітаю, друзі. Буквально декілька слів щодо сьогоднішнього вбивства Віталія Сармата. Ми з хлопцями висловлюємо співчуття родичам і близьким друзям Віталія. І декілька слів щодо самого вбивства. Віталія вбили сьогодні цинічно при свідках у нього на подвір'ї. Для нас це означає одне, що і замовники, і виконавці сидять на Банковій. Все планувалося там. Вони переслідували, як на нас, дві цілі. Це позбутися проблеми, яку їм Віталій щоденно створював, і спробувати залякати всіх, хто сьогодні готовий повстати на боротьбу з ними. Перше їм вдалося. Ми бачили, як не жаль, але на рахунок залякати хрен вони вгадали. Я думаю, що це тільки наближує їхній кінець. Нас особисто то точно ні, тому звертаюся до друзів Віталія, які готові помститися за сьогоднішнє звірство. Ми, і хлопці з Тячівщини, якщо вам потрібна наша підтримка, ви на неї можете розраховувати в будь-який час. Кажіть, що робити, куди їхати. Ми готові. На цьому все. Не буду говорити якоїсь банальщини. Ще раз співчуття родичам. Хлопці, всі розуміють, що це війна, і нам тепер сидіти, чекати щось із моря погоди, нема ніякого сенсу. Чекати, що цей місяць ще має хтось поїхати відпочити, і все закінчиться, все розійдеться, цього не дай Бог і зробити. Я закликаю вас всіх підніматися і робити щось для того, аби знищити цю владу, цього Порошенка. Він почав вбивати. Не вистачає вам того, що 8 тисяч патріотів сидять у тюрмі, ковтнули це, почав вбивати, що будемо чекати, поки літо закінчиться, поки всі не поїдуть віддихати, бо не час у літі починати. Чекаємо осені. Чого будемо чекати? Де всі донбасовці, де всі добровольчі батальйони? Слава Україні! Брат сказав Порошенко, я хочу додати Порошенко і Авакову. Ваш кінець уже близько. Ви кончені засранці. Якщо ви думаєте, що ви украли у нас революцію гідності, якщо ви вбили стільки патріотів у котлах, якщо ви стільки людей згниваєте, сьогодні кажуть більше 8 тисяч поза стінках, то хрен ви вгадали, що ми вас боїмося. Ідіть ви нахер і готуйтеся, бо скоро вам буде кінець. Слава Україні! Слава Україні!